Поселити переселенців у Галичі планують побудувати соціальний житловий комплекс під символічною назвою «Маєток». Там зможуть оселитися кілька сотень українців, які через війну втратили власне житло. Втілити проєкт місцевим чиновникам допомагають благодійні фонди. Тему продовжить наша Оксана Тимурська. Більше 3 тисяч українців, яким довелося втікати із зони бойових дій, знайшли прихисток у Галичі. Наразі вони проживають у приватних будинках та готельних комплексах. Проте є ті, хто оселився у школах та дитячих садочках. На даний момент у нас більше 3 тисяч тимчасово переміщених осіб. Якщо бути точним, 3033 особи офіційно. Але ви самі розумієте, що є тенденція, що одні виїжджають, інші приїжджають. І от точну цифру вказати дуже важко. Є люди, які не мають вже куди повернутися, і ми відчули потребу і бачимо реально, що вони приходять до нас в Галицьку міську раду і просять, щоб ми їм знайшли житло, що вони хочуть тут залишатися жити, так як вже близько 100 дітей, їхні батьки заявили про те, що вони будуть навчатися в наших школах нашої громади. Для тих, кому нікуди повертатися, в Галичі вирішили звести соціальний житловий комплекс на 160 квартир. Маєток не будуватимуть з нуля. Це реконструкція будівель старої лікарні, яка розташована в історичній частині міста. Створилася група забудівник разом з благодійними фондами і міська рада, які готові, використавши територію земельної ділянки і приміщення, яке є власністю міської ради, збудувати серію низькоповерхових житлових будинків, які будуть мати призначення передача людям, які, власне, покинули свої домівки. Ініціатори уже підготували будівельний проєкт та технічну документацію. Реалізовуватимуть маєток за кошти благодійників. Загалом планують залучити понад 4 мільйони доларів.